Вітаю! То програма «Поговоримо про музику», звична студія, але незвичні обставини. Знову незвичні обставини, адже для того, аби поспілкуватися з артистами з-за меж Івано-Франківська, ми тепер зазвичай використовуємо скайп. І це добре, бо ми можемо дізнатися новини, ми можемо поспілкуватися про творчість, про плани, про настрої. І сьогодні така розмова буде з лідером гурту «Мері» Віктором Винником, нашим давнім добрим приятелем і насправді дуже активним музикантом, незважаючи на карантин. Чому болить моє серце знов? В холодну ніч буде спогади. Ми ж відпустили її любов, блукати зоряними дорогами. Тебе винити не стану ні, разом, разом до кінця йти. Але скажи хоч тепер мені, чому сумуєш, чому болиш? Вікторе, ну дуже рада тебе бачити, направду, бо то все Фейсбук та й Фейсбук, знимки та й знимки, а так вже хоч якось наживо. Ліпше би було, звичайно, тут в студії, але вже. А ще більше втішилась, коли ти сказав, що поспішаєш, бо завтра маєш концерт. Слухай, ну зараз почути від артиста, що я маю концерт, то відразу так вау! Вас не карантин? У нас, на жаль, як і у всіх, карантин. Але це ну не зовсім концерт. Це такі, знаєш, акустичні посиденьки. Зараз така тема можлива, що на мальовничих кутках, парках, на пляжах, з дотриманням, зрозуміло, усіх цих соціальних дистанцій, акустичний такий концерт, спілкування, це значно краще, ніж нічого. Оце, враховуючи, що це ж 5 місяців карантину вже, тому поки що так. Ну, наскільки я знаю, ти взагалі і любив такі посиденьки. І Віктор Винник, і гітара, це було традиційно, і десь в якихось клубах ми бачилися, і не тільки з гуртом «Мері» ти ж виступав, тому... Саме так, тому мені простіше, мені не треба перебудовуватись, знаєш, а багатьом артистам, які стикнулись з такою проблемою, доводиться перебудовуватись. Ну, є, в принципі, ще якісь альтернативні види концертів, тому що буквально 2 тижні тому у Львові в нас відбувся перший в нашому житті автоконцерт. Знаєш, я це назвав «Повстання машин». Коли ти виходиш, а на замість людей стоять машини, моргають тобі фарами, сигналять. Ну, потім там і люди вже почали з'являтися, але це було просто тачки 8, як мультик оце все. Тобто це був не мультфільм, це насправді це можливо. І це новий досвід. Зрозуміло, краще, хай би були звичайні концерти. Ну, але поки що так. Треба розуміти, що це проблема планетарного масштабу, і це треба пережити, перебути, як кажуть тут. Ну, на загал я хотіла запитати про цей концерт, бачиш, але так розумію, що в мене до питань іноді може не дійти. Ти сам будеш на випередження йти. Тому все-таки спитаю про інфопривід, ну, грубо кажучи, так, журналісти таке слово люблять. Я не дуже журналістка, але теж мушу так сказати. Ліричне відео, лірик-відео, як це називається, на вашу «Чому болиш?» і... Власне, воно не те, щоб ліричне, а пісня сама лірична в оригіналі, але зроблений ремікс. І мені, ти знаєш, той ремікс сподобався. Ну, може тому, що справді він десь перегукується з 90-ми стилістикою, і воно так, не надто люблю танцювальну музику, але раптом мені от зайшло. А тобі, я так розумію, теж зайшло, якщо ви вирішили ще й відео додавати до цього всього. Там є коротка передісторія цього проєкту, як тепер говорять. Справа в тому, що я ніколи не думав на цю пісню робити ремікс, оскільки пісня дійсно лірична, дійсно давня, дійсно така навіть особистість. Але дивлюсь я пошту, нікого не чіпаю, і мені приходить лист від незнайомого чувака, який каже: «Добрий день, я такий-то». Він себе назвав рецидивіст. Насправді його звати Юрій Дівесенко.
І він каже: мені сподобалась пісня, я пропоную зробити такі от варіанти реміксів. І я дуже скептично до цього поставився, але я, знаєш, послухав буквально там кілька тактів. І на мене моментально, як буває у фільмах, коли там герою якийсь спогад приходить, і воно по хвилях пам'яті відносить його кудись далеко. І, знаєш, такий цікавий момент. Оце відбулося зі мною. І я почув ці звуки, цю філософію цього реміксу, і воно мене реально, мені здалося, що я в 96-му сиджу на дивані, покритому таким чернівецьким килимом, і слухаю Роберта Майлса трек «Children». Зрозуміло, що там немає ніяких аналогій в плані якогось плагіату, але сама настрій, сама якась філософія. І я подумав, а чому ні? Пісня з 90-х насправді. І цей ремікс також віднесе нас до певної міри у це звучання, у стилістику 90-х. І я подумав, що хай воно буде. І що цікаво, що дуже мені приємно, що не тільки мені одному сподобалася ця робота. Дуже багато людей відгукнулося і казали, що ми собі не уявляли танцювальний варіант цього треку, але виявляється, можна. І тому все як сталося, як найкраще. Чому так жалібно плаче дощ, слізьми по вікнах стікаючи? І час тікає від нас також, ночами й днями спливаючи. Цікаво, що дуже м'яко якось лягли кадри кліпу. От вони, це, до речі, я так не дуже приглядалася. Це такі кадри кліпу, чи ви мали якесь відео після зйомок кліпу оригінально? Коли постала проблема і питання, який зробити відеоряд, тому що ми живемо в такі часи, що музику треба представляти в YouTube, наприклад, і пісні, які мають муві, які мають картинку, вони краще заходять публіці. І ми думали щось знімати, щось нове, щось таке, але в результаті, знову ж таки, мені YouTube викинув оригінальне відео цієї пісні. Я перегляну його ще раз, і воно мені тоді подобалось, і ще більше сподобалось. Я згадав, що в нас були кадри, які не увійшли в кліп. Потім деякі увійшли, ми їх перекрутили, перефарбували трошки, додали текст, як зараз роблять, і назвали це все лірик-відео. Насправді, як на мене, картинка також не заважає сприйняттю пісні, а допомагає. Тому що по сприйняттю, знаєш, цей трек, цей ремікс, у мене така асоціація зразу, така якась ніч і дорога через ніч кудись. І там є кадри такого нічного шосе, і тому ми нічого не стали вигадувати, а використали глобально як базу кліп 17-го року, який зняв прекрасний київський кліпмейкер Влад Разіховський, з яким ми працюємо останні вже 5 років. Але робив це відео уже не Влад. Я так розумію, що то десь ваші музиканти постаралися, попрацювали, так? Так, ми зробили це власними силами, що називається. В мене є знайомий співак Ярик, тут на Галичині відомий Славік Баран. І ми в нього студія, я часто працюю на його студії домашній, і також він дуже шарить, він у всьому шарить, але і відео. І ми зробили цей проект. Чому болить моє серце знов? В холодну ніч будеш спогади. Ми ж відпустили її любов, блукати зоряними дорогами. А ти болиш і болиш чомусь. В холодну ніч будеш спогади. Ми ж відпустили її саму, блукати зоряними дорогами.
хотілося б перенестися в цілком іншу стилістику, яка теж здивувала прихильників, наскільки я знаю. Декого дуже здивувала, дехто навіть там якось і не сприйняв. Я маю на увазі кліп на «Бувай ми здорова». Ну, по-перше, це кліп, як ви анонсуєте, на трек нового альбому. Ти, можливо, трішки розкажеш, що ж це за новий альбом має бути. І чому саме в такій стилістиці ви зробили? Це якийсь альбом батярських пісень мав би бути? Що це за експеримент? І ти в цьому такому образі. Ну і співанка, я від тата там тих куплетів чула енну кількість колись в дитинстві, що воно направду, ну, батярські куплети, грубо кажучи, так? Чи правду кажучи. Плюси газет, то сяду до трамваю, бувай ми здорова, я вже від'їжджаю. Плюси газет, то сяду до трамваю, бувай ми здорова, я вже від'їжджаю. Саме так. Ти знаєш, часто питають, як карантин. А карантин, окрім глобального мінуса, несе ще деякі плюси. Зокрема, ти згадала наш попереднє вже наше відео, яке вийшло наприкінці весни, «Бувай ми здорова». Це і проєкт запустила львівська радіостанція Lux FM до Дня міста Львова, який відбувається в травні, як і День міста Івано-Франківська. Вони запустили такий флешмоб, тобто запропонували старі пісні сучасним артистам виконати на свій манер. Там було дуже багато треків, багатьох я їх не знаю, багато були польською. Але цю пісню я, так як і ти, знаю з дитинства, тому що ніхто не знає точно, скільки цих куплетів є на тра-та-та-й-да-рай-да-та-да-да-да-да. Я кажу, ну давай візьмемо ми цю пісню. За основу ми взяли саме ці куплети, які виконувала на початку 90-х гурт «Львівське ретро». Але не хотілося робити так, як воно і було в оригіналі. І мені чомусь спало на думку, а давай, ну, спробуємо зробити таке прикарпатське реггі, таке доволі хуліганське. Але щоб підкреслити стилістику, ми все ж таки нарядились трошки у львівських батярів. Ну, не треба це сприймати глобально, тому що було багато критики, сказали, та батяри зовсім не такі були. Це трошки легенька стилістика, ті сорочки. До речі, там ті речі, які були на мені, деякі були реально архаїчні. Ну, не з 20-х років минулого століття, але з 70-х були. І ми планували зняти лірик відео, насправді дуже простеньке відео, але коли почали дурачитись, коли почали цю зйомку, зрозуміло, що з цього може бути повноцінний кліп, який там не має якоїсь глобальної ідеї, але має багато настрою, багато таких образів, такого хуліганства в хорошому розумінні, батярства, ким і були батяри. Газету читаю, їду у трамваю, бувай ми здорова, вже я не чекаю. Кокльоси кашкета набуха на гачу, бувай ми здорова, вже тебе не бачу. Кокльоси кашкета набуха на гачу, бувай ми здорова, вже тебе не бачу. Кокльоси кашкета моїх вок не видно, бувай ми здорова, вже мені не стидно. Кокльоси кашкета моїх вок не видно, бувай ми здорова, вже мені не стидно. Довелося там переоцінитись в батярів на такий момент, і ця пісня також глобально багатьом сподобалась. Ну, хоча й була звичайна критика, але нам на критику не звертати увагу. Я навіть не знаю, чи то була критика. Я десь прочитала ці всі штуки як здивування. Знаєш, таке, що, як, винник, не зовсім, не так. Але я спитала все-таки щодо треку з майбутнього альбому. Тому що ти кажеш, що ця пісня є як частина проєкту саме запропонованого артистам, запропонованого вам. В анонсі я прочитала, що це трек з майбутнього альбому. І тут мене трошки не складається. А що це буде за альбом? Яка тоді буде його стилістика? І як ця пісня буде читати? В ньому. Зрозумів я це запитання. Так, дійсно, ця пісня не планувалась, але, ну, так стало, що це був перший сингл з нового альбому. Який це буде альбом, а Бог його знає. Справа в тому, що, бачиш, на початку весни, якраз на початку, ми відкрили карантин своїм п'ятим студійним альбомом «Снайпери Амури». І за що я буду пам'ятати карантину все життя?
за те, що у нас були заплановані концерти презентації цього нового альбому, і він от нам їх відмінив такий спосіб. Ну, але нічого, час пройде, і ми до цього повернемось, ми все одно запрезентуємо цей альбом. Але оскільки час іде, і не можна там чекати, поки пройде час, ми працюємо вже над новим альбомом, і пісня «Буваємо здорова» стала першим синглом. Куплю си телефон, зателефоную, буваємо здорова, я тебе не чую. Куплю си телефон, зателефоную, буваємо здорова, я тебе не чую. Купи си телефон, не телефонує, буваємо здорова, колись тя почує. Купи си телефон, не телефонує, буваємо здорова, колись тя почує. Гара трохи забайкочу, буваймо здорова, я тебе не хочу. Куплю си цигара трохи забайкочу, буваймо здорова, я тебе не хочу. Буваймо здорова, моя солодонька, буваймо здорова, моя дівчинонька. Буваймо здорова, моя солодонька, буваймо здорова, моя дівчинонька. Куплю си тромбона, голосно заграю, буваймо здорова, я тя не кохаю. Куплю си тромбона, голосно заграю, буваймо здорова, я тя не кохаю. Купив си тромбона, та й голосно граю, буваймо здорова, я тебе не знаю. Купив си тромбона, та й голосно граю, буваймо здорова, я тебе не знаю. Буваймо здорова. Буваймо здорова. А який він буде за стилістикою? Я би дуже хотів тобі відповісти на це запитання, але я не знаю. Тому що я не знаю, яка буде завтра погода, який буде настрій, які стануться перипетії з нами, з країною, світом. А все це дуже впливає на цей момент. Тому не будемо забігати наперед. Єдине, що я можу сказати, що вже, ще плюс до цього треку, вже є два готові треки з наступного альбому. І вони абсолютно різні. Скажімо, я давно хотів спробувати себе у такому стилі прибалканиному, знаєш, щоб були труби, щоб я дуже люблю Вуйка Бреговича, оцей весь балканський заміс, балканський компот, ця вся циганщина, хоч зараз так не можна говорити, якщо, та? Але ромщина звучить якось погано, та циганщина краще. І будуть такі доволі неочікувані треки, проєкти. Я вже готовий вислухати багато критики, але разом з тим я живу за таким принципом, що треба експериментувати, тому що те, що ми можемо, і це, що виходить, це вже не так цікаво. Треба спробувати себе в інших якихось моментах, а завжди можна повернутися до старого. Ну, з того всього, що ти наговорив, я зрозуміла так, що новий альбом за стилістикою це буде альбом експеримент, альбом несподіванка, альбом настрій. Ну, відповідно, тобто, все, що буде, і хай би це був такий мікс. Тобто, хто сказав, що альбом має триматися якогось такого дуже-дуже визначеного стилю і суто отак. Хоча, якщо говорити про снайпери Амури, то презентуючи його в нашому ефірі, ну нема концертів, ну давай запрезентуємо в ефірі. Там все-таки був якийсь такий загальний настрій альбому. Пам'ятаєш, пам'ятаю, забуваєш, забуваю. До побачення, мені пора. Снайпери Амури включили сури-мури, приціли розглядають наші серця. А часу стало мало, і ти не зачекала. І я не встиг змахнути сльози з лиця. Це
Це індивідуальна думка. Насправді також альбом це є пісні, які були написані в період з 16 по 20 рік, а також ще доволі багато старих треків йшло. Альбом, бач, робився 4 роки, це дуже довго, треба було зробити швидше, і тому він дуже повний. Там є 14 чи 15 треків, я не пам'ятаю. Це в наш час, це дуже переобтяжений альбом, коли у нас достатньо зараз 8 треків, і це вже альбом. Ну, ми живемо в час такого, знаєш, стиснення. Пам'ятаєш часи, коли пісні звучали 5 хвилин, і це було нормально. Там початок 90-х, 80-ті, такі обширні пісні. Зараз пісня, потім вийшов, був в 90-х, я пам'ятаю, не більше 4, в нульових відкотились до 3:30, а зараз вже є тенденція робити треки до 3 хвилин. Погано це чи добре? Знаєш, з одного боку це добре, тому що лаконіка, вона треба основне все от втиснути в ті рамки, і це до певної міри такий цікавий квест. Але з іншого боку, є пісні, які вимагають от ширшої форми, щоб передати емоцію, треба того часу. І вони в такий дивний час страждають. Тому є плюси, є мінуси. Ну, ти знаєш, у нас вже вдруге за розмову оце «А пам'ятаєш?» Аж страшно сказати. Я пам'ятаю пісні, які 9 хвилин тривали. Уяви собі, капець повний. Тобто зараз сидять такі, знаєш, двоє, ну, старичків, а подивишся і не скажеш, ні. Ну, насправді, дивися, я з багатьма музикантами спілкуючись так просто, не в інтерв'ю, і чую, що, звісно, карантин вносить корективи в сенсі тому, що так, нема концертів, це і фінансові втрати, це і якась апатія, яка відкинула творчі задуми. Тобто, ну, а для чого їх втілювати, якщо там немає виступів, нема концертів? Але, може, це, власне, той час, коли добра є робота студійна, коли є можливість переслухати, відшліфувати, десь не гнатися за цими часовими, ну, рамками, як ти вважаєш? Цілком можливо, що і так. Тут інше питання трошки в тому, що, розумієш, вся ця ситуація – це прес. Тому що, ну, людині властиво мислити, що буде далі, і робити якісь плани, і це все давить однозначно. І не всі можуть, скажімо так, відокремитись від цього подумки, так, і продовжувати робити там свою роботу. Ну і плюс, знову ж таки, засоби. Не треба забувати, що все в житті коштує гроші. Є проблема, але однозначно це є ще такий час, коли відпало дуже багато проєктів. Скажімо, я цей період написав доволі ще й багато пісень не тільки собі, тому що я пишу пісні іншим виконавцям. І я помітив, що за ці місяці, ну, я це роблю весь час, планово, так, якби, але за цей час їх стало чогось більше. Тобто, напевно, багато артистів мислять так, як ти кажеш, що цей період вони хочуть використати для накопичення якогось матеріалу, а потім, коли вже настане пом'якшення, ну, коли воно, на жаль, настане, ми не знаємо, і тоді, щоб вже мати якийсь запас, щоб ділитись зі своїми слухачами цю творчість. Ти сказав про збільшення попиту на пісні, а мені цікаво, багато артистів все-таки перейшли в онлайн, так? Бо автомобільний концерт – то добре, але багато хто і якісь онлайн-концерти робить, ну і врешті і викладають там нові відео просто з гітарою, просто десь там записані дуже скромно, чи кліпи. От скажи, перегляди збільшилися? Тобто увага саме в мережі, саме в інтернеті до творчості артистів, як на твою думку? Ну, конкретно я не знаю, якщо на прикладі моєї групи я не можу це сказати, але глобально те, що ти сказала, це логічно. Це логічно, тому що все одно люди прагнуть спілкування, але коли є, скажімо так, заборона на живе спілкування, треба це компенсувати чимось, і для цього є онлайн, для цього є інтернет, хоча би так. Тому, очевидно, глобально ця... глобально збільшилась зацікавленість і, як наслідок, перегляди. Ну, оскільки неможливість і заборона спілкування таки є, то тішимось тому, що є можливість зробити це ось так. Тобто є скайп, є
той день, коли Віктор вдома і може поспілкуватися з нами. Я дякую тобі дуже за розмову і бажаю гарного настрою. Ми багато посміхалися, отак з посмішкою. Ну, є обставини, ну, такий світ, він буває різний. Так можна згадувати дуже багато штук, коли в людей були гірші обставини, а ми такі не в них. Тому натхнення тобі. Ти там гори плануєш? Гори – це завжди натхнення, це сила, правда? Однозначно, так. Це я давненько не був, така була пауза затяжна, і тепер ми плануємо пройти кількаденний маршрут, і я маю надію, що нам все вдасться. Не треба заздрити. Я закликаю людей шукати можливості, проводити життя якось динамічніше. Тому що я знаю багатьох людей, які і хотіли би, але чомусь думають, що це не для нас, що це ми не зможемо це зробити. Ви спробуйте, а тоді вже приймайте якісь думки з цього приводу. Тому я бажаю всім здоров'я в наш нелегкий час. Оцей останній місяць літа провести так, щоб відчути, що це було літо, тому що чекаєш того літа, чекаєш, а потім раз і вже знову осінь. І треба триматися купи, вірити в краще, ну і не чекати, а щось робити, принаймні на своєму місці, чесно робити і добре свою роботу. Дякую, дуже гарна крапочка, така серйозна, аж мені сподобалося. Па-па, гарного настрою і дуже класного останнього місяця літа і активної осені. Все-таки активної. Па-па. Дякую, Франківськ. Па-па, радий був зустрічі. Традиційна музика на завершення програми, звісно ж. А я кажу вам, дивіться нас надалі на цьому ж каналі і слухайте українське. Па-па. Чому болиш моє серце знов? В холодну ніч буде спогади. Ми ж відпустили її любов. Блукати зоряними дорогами тебе винити не стану ні. Разом-разом до кінця йти. Але скажи хоч тепер мені, чому сумуєш, чому болиш? Жалібно плаче дощ, слізьми по вікнах стікаючи. І час тікає від нас також, ночами й днями спливаючи. Моє серце знов, в холодну ніч буде спогади. Ми ж відпустили її любов, блукати зоряними дорогами. А ти болиш і болиш, чому?